Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю вас у студії Елла Філонко і Олександр Пашненко. Долучайтеся до нашої компанії протягом наступних 25 хвилин. Ну, а власне, долучатись можна до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя», нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Сьогодні ми будемо говорити про життя птахів узимку. Останніми днями у Запоріжжі фіксується низька температура повітря зі снігом, а в такий період птахам вкрай важко знайти їжу. Врятувати пернатих від голодної смерті покликані різні акції. Наприклад, волонтерська акція, що відбулася 16 січня на острові Хортиця. Більше трьох десятків місцевих жителів принесли власноруч створені годівниці з кормом. Про акцію, а також чим правильно годувати пернатих взимку, аби не зашкодити їхньому здоров'ю. Про це ми поговоримо у першій частині програми із Олесею Кулик, зооволонтеркою, а про зміни клімату та як впливають на життя птахів, це ми обговорюємо у другій половині із Сергієм Козодавовим, науковим співробітником сектора охорони природи Національного заповідника Хортиця. Він долучиться до нас згодом. Пані Олесю, вітаю вас у нашій студії. Пані Олесю, зима, крім засніжених таких мальовничих пейзажів, вона додає іще і клопотів. Клопотів додає пернатим. Розкажіть, чому дуже важливо підгодовувати птахів саме в цей час, коли засніжені краєвиди? Если мы говорим о малышах, это, допустим, певчие птички в виде синиц, лазоревок, да, воробушков и прочих-прочих птиц, к сожалению, в большое количество снега и мороза они физически не могут достать питание, которое находится на земле. И, к сожалению, поскольку у нас чаще всего мороз и минусовая температура, снег с гололедом, к сожалению, птицы не могут пробить этот лед, и есть такая информация, что 8-9 птиц из 10, если мы говорим о синицах, к сожалению, погибают в это время. И птицы для того, чтобы добыть себе пищу, тратят очень много энергии, и, соответственно, они могут просто погибнуть. Поэтому необходимо кормить птиц, безусловно, не только в заповеднике Хортица, и дома, и в парках, и в скверах, кому как удобно. Особенно даже на карантине можно просто выставить кормушку у себя дома, из любого этажа, кроме первого, и спокойно себе кормить птичек. Расскажите, будь ласка, докладніше про акцию, яка відбулася 16 січня. Де вона, власне, відбувалася, и кто до неї долучився? В заповеднике Хортица мы собирались, было около 30 участников, ну, примерно, мы не пересчитывались. Было большое количество детей, были дети и родители, были дети и организаторы, да, детских центров. Мы там, для начала я самое главное сказала, чем нельзя кормить птиц. Далее сказала, каким образом обращаться с птицами, да, каким образом можно помочь птице, если вы нашли, и она находится в состоянии, когда ей нужно помочь. И далее мы разместили кормушки по периметру на протяжении 8 километров на острове Хортица в заповеднике. И, безусловно, одно из важных факторов, акция была 16 числа, но после этого ежедневно эти кормушки все пополняются. То есть мы не просто развесили там кормушки и ушли. А кто за этим спостерігає? Еще вы кажете, еще дня кто-то пополняет? Те ребята, которые ходили с нами, они отписываются, да, и мы в курсе о том, что... Ну, мне высылаются фотоотчеты о том, что вот кормушки наши пополнены, поскольку у нас... Территорию, которую мы берем, конечно, безусловно, мы хотели бы кормить весь заповедник, но физически мы не потянем такое количество территории обойти, поэтому мы берем ту часть, которую мы можем физически прокормить, чтобы ежедневно эти кормушки были полны зерна, поскольку птицы будут рассчитывать на наши кормушки, прилетят, если зерна там не будет, то кормушка будет в таком случае во вред. Поэтому очень важный фактор, чтобы кормушки ежедневно пополнялись. Либо насыпать раз в два дня, но чтобы зерна было достаточно. Поэтому и дети, и взрослые были рады. Там, конечно же, у детей было больше забав, не только птицы. Мы не только птиц показывали, там и саночки можно было кататься, и бегать от дерева к дереву, и фотографироваться, поскольку погода шикарная. Вот, Хортица нас порадовала, и птицы были на самом кормлении, что бывает не так часто. Погода была солнечная, поэтому птиц было больше 12 видов. Яких именно на кормлении. Мы видели всех, практически всех видов рановых, это и вороны, и сойки, и сороки к нам прилетали. У нас были зарянки, Алексей Толмачев сфотографировал прямо на этом. Были у нас
желтоголовый королек. Безусловно, мы не могли его сильно подкормить, поскольку это крошечная птичка, которая кушает насекомых. Но мы их слышали и показывали людям, которые их не видели, поскольку это крошечная птица, мы показывали их в фотоаппарате для того, чтобы они вот увидели когда-то его вблизи. Вот. Были и хищники, но, безусловно, мы не могли их физически кормить, но они были в небе, мы их видели. Это пустельга, допустим, конюк, был конюк-земняк, это немножко разные птицы. Мы показывали их в небе, каким образом их можно различить в небе, что это не просто там какая-то птица полетела. Пустельга, у нее есть особенности питания и охоты, поэтому мы показали, вот если птица, допустим, парит в небе и резко падает вниз, это не что-то у нее произошло, она нашла мышку, и таким образом вот она резко спускается для того, чтобы ее, собственно, на нее охотиться. Поэтому это было интересно не только детям, но и взрослым, поскольку, к сожалению, взрослые очень мало знают о птицах, хотя у многих возникает желание каким-то образом помочь. Кроме акции на Хортице, ко мне было... У нас было еще два соорганизатора, одни были на Шевченковском, другие были на ДД. Они увидели нашу акцию, попросили у меня консультацию, каким образом организовать кормление птиц у них. И поэтому в этот же день организованы были кормления также в нескольких районах города, ну, кроме нашей, поскольку птицы нуждаются в кормлении не только на острове, правильно, а в принципі во всіх районах. З ваших слів я ось зрозумів, що містяни не обізнані, чим годувати птахів. Да, безусловно. Большинство людей, поскольку... Они рождены в Советском Союзе, очень много было тогда неправильных мыслей по поводу птиц, не было тогда еще на то время исследований, например, о хлебе, о вреде пшена, и они привыкли таким образом кормить и даже не догадываются о том, что просто так неправильно, и птицы от этого страдают. Не потому, что люди плохие, да, потому что они просто так привыкли, им говорила там, допустим, мама, бабушка, поэтому я чаще всего делаю акцент не на том, чем можно кормить, а чем кормить нельзя, для того, чтобы мы не наносили вред. Ну и чем нам можно подавать? Самое главное – Огромная просьба людям обратить внимание на то, что доброта должна быть с умом. Птицы и собаки, и коты – это не мусорка. Все, что у вас осталось на столе, включая оливье, куски хлеба, борща и прочего, не нужно выносить птицам для того, чтобы они поели, только из-за того, что вы видели, что где-то когда-то ворона поела с мусорки. Это неправильно. Если вы хотите кормить правильно, если мы говорим, например, о голубях, это городские птицы, перловка, горох, пшеничная крупа – это недорого. Это то, что можно давать. То, что нельзя давать, это хлеб, жареные семечки, ну, любые соленые крупы, любые соленые продукты. То, что можно давать, например, малышам, мелким певчим птичкам, это и рапс, и гамарус, это проса, но не путать с пшеном. Пшено – это окисляется зерно, пшено – это крупа, которая не имеет природной оболочки, которая, к сожалению, является очень часто возбудителем грибковых заболеваний у птиц и так далее, и потом это наносится вред. Проса – это зернышки, которые можно купить, например, в пачке корма для птиц. Если вы возьмете, например, корм для голубей, одну пачку, и пачку перловки или пшеничной крупы, это недорого, но это очень полезно, в принципе, для многих птиц. Если хочется покормить, например, водоплавающих, ни в коем случае не кидается в воду, ну, даже в лед, кидается на землю рядом, можно давать, например, тертые овощи, можно давать морковь тертую, можно давать тыкву, можно давать зерносмесь, пшеница, кукуруза, овес, в принципе, птицы будут это есть. Если вы хотите покормить врановых, которые являются крайне важными птицами, несмотря на то, что многие люди этого не понимают. Врановых можно покормить, куриные шейки, например, можно давать куриные субпродукты без жира, можно давать нежирный творог, можно давать хороший кошачий корм, либо собачий. Также можно давать орехи всем. Вот, если у вас есть орехи, грецкие, арахис, не имеет значения. Если он не жареный, в принципе, вы будете полезны для всех птичек. Если мы говорим о сильных морозах, то мелким птичкам, в особенности и врановым, и синицам, будет полезно несоленое сало, его можно развесить, и у вас, в принципе, птицы будут получать энергию, но очень важно, только во время мороза и во время большого снежного покрова. Когда нет мороза, вони не нуждаються в цьому. Ось я про це хотів запитати. У нас залишається одна хвилина, коли сніг зійде. Ми кормимо тільки, коли сильні морози, і тільки, коли у нас гололед, сніг. Коли вже все уходить, ми понемногу уменьшаємо кількість корму, і птиці вже починають кушати самостійно. Мешканці долучилися до акції, принісши з собою не лише корм, а ще й годівниці. Так, виготовлені. Да, ми зробили кормушки, такий винужденный варіант. Безусловно, хотілося б дерев'яні кормушки, але, к сожалению, ввиду того, що ми фізично із-за карантину не могли б где-то собратися і зробити правильні кормушки, а потім фізично тяжело їх нести, таке огромне кількість території і так далі, ми робимо кормушки із пластикових бутилок і із
тетрапаков, например, из-под сока. Потом далее с марта мы во время субботников убираем все эти кормушки, то есть это не становится мусор, который находится в заповеднике. Более того, то есть мы потом это все сдаем на вторсырье, то есть это становится не мусор, а сырье, которое будет нам потом, впрочем, полезно. Ну що ж, дякую вам за розмову. Наш час добігає до завершення. Власне, із Олесею Кулик. На цьому ми не прощаємося з нашими слухачами і телеглядачами. Так, у другій частині ми поговоримо із Сергієм Козадавовим, науковим співробітником сектора охорони природи Національного заповідника Хортиця. А зараз, власне, слухаємо коментар Василя Бушарова, власника майстерні власноруч, про матеріали для шпаківень та чи вистачає їх у місті. Конечно же, хотілося б, щоб матеріали. Звісно, хотілося б, аби матеріали були натуральними. Тут птахів насправді не обманеш, якщо робитимеш красиво, але не зрозуміло з чого. Ці птахи в одних залюбки оселяються, в інших вони перебірливі щодо якості матеріалів. Тобто пластикові якісь будиночки не завжди сподобаються. Хоча є й цікаві винятки, коли шпаківні зроблені з полівінілхлоридних труб, а в них все одно хтось та оселяється. Та ще раз зазначу, це швидше виняток, ніж правило. Я до кінця не розумію, скільки їх потрібно в принципі, але те, що птахи оселяються не лише в шпаківнях, а й в будь-яких отворах у стовпах під дахами будинків, свідчить про те, що не всім вистачає шпаківень, або не всі шпаківні висять там, де влаштувало птахів. Але те, що птахи можуть, оселившись у вашій шпаківні неподалік від вас, зробити так, що вас оточуватиме красивий пташиний спів, і, окрім того, позбавлять вас від шкідливих комах, це два в одному. І це приємно. Це якби два в одному і приємно. Це був коментар Василя Бушарова, власника майстерні власноруч, про матеріали для шпаківень та чи вистачає їх у місті. Ну, а ми продовжимо програму «Між нами». Це телерадіопроєкт, і хотілося б вам ще раз нагадати наш сайт, до якого ви можете долучатися. zp.suspilne.media або до нашого ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя». Працівники Національного заповідника Хортиця теж годують птахів. Про це нам більше розкаже наш наступний гість Сергій Козадавов, науковий співробітник сектора охорони природи Національного заповідника Хортиця. Пане Сергію, вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Отже, пане Сергію, розкажіть, як співробітники Національного заповідника Хортиця годують птахів взимку? Ну, у нас є ж не тільки птахи. От, тому от, наше коло тварин, воно більш широке. От, в нас є ратишні тварини, козулі, олені, які теж потребують підгодівлі, тому що вони теж не здатні добувати корм з-під цього льодового і снігового покриву. На відміну від кабанів, які мають там ікли, да, фізіологічні пристосування для риття, от, то якраз козулі і олені, вони потребують підгодівлі. В нас є стаціонарні годівниці встановлені біля, ну, тобто в містах, які цілодобово охороняються. От, туди взимку викладається сіна, сіль, зерно, от, теж якраз от такий несприятливий період. От, і, ну, знову таки, птахи теж у південній частині острова Хортиця, там і фазанів ми підгодовуємо, ну, так скажімо, специфічні такі види годівниць, місця, які теж вибираються так, щоб вони їх не знайшли браконьєри, тому що в зимовий період будь-яка годівниця – це є місце скупчення тварин. От, і, ну, якщо там горобці, вони мало кого зацікавлять, то вже більш великі птахи і тварини, вони можуть бути об'єктом, на жаль, незаконного полювання. І тому наше завдання – охороняти і убезпечувати тварин від будь-яких негативних впливів з боку людини. А, тобто відвідувачі не можуть годувати тварин у заповіднику? Ні-ні, вони їх годують, і це дуже добре. Ну, годують, чи правильно годують? Ну, бачите, от попередній наш спікер, так, він, вона вже докладно розповіла, і добре, є волонтери, є небайдужі люди, які цим займаються, і це добре, тому що, ну, звісно, що і заповідника ресурсів, щоб охопити всю територію, так от і обслуговувати, скажімо, ці годівниці, це потребує ресурсів. Тому у нас багато наші об'єкти туристичні, там будівлі, Запорізька Січ, музей, туристичні пости наші на території, там, де присутні люди, от там теж є годівниці, вони їх обслуговують, викладають корм. От, і плюс, я ж кажу, що от якраз великі тварини – це теж те, чим ми опікуємося щороку, і
І потім паралельно якраз цей період проводимо обліки і рахуємо кількість. До речі, з якою метою проводите обліки? І ви на днях провели черговий облік. Для того, аби дізнатися, яка кількість корму потрібна, чи якась там інша мета? Ну, по-перше, зимовий період, якраз період снігового покриву, це зручний час для обліків чисельності певних груп тварин. От, взимку ми рахуємо ратичних, це кабан, козуля, олень. От, і рахуємо водоплавних птахів. От, тобто є міжнародна програма середньозимових обліків водноболотних птахів. Нам пощастило, що на території заповідника, ну, скажімо, що територія заповідника, вона межує з Дніпровською ГЕС в цьому плані, тому що це ділянка, яка завжди відкрита від криги, і навіть в самі сильні морози, тобто є декілька там, сотень гектар водної поверхні, яка є місцем скупчення водноболотних птахів. Якраз от такі сильні морози в нижньому б'єфі Дніпровської ГЕС збираються тисячі, там, ну, наш рекорд там 17 тисяч птахів водноболотних, яких ми обраховували. От вони тут, їх є певна кормова база, це і риба, безхребетні різноманітні, водорості, тому що там невеликі глибини і птахи здатні пірнати і добувати собі корм, годуватися і, скажімо, пережити оцей період сильних похолодань, а далі, звісно, потім вони розлітаються знову по водоймам, які, по мірі звільняння їх від криги, скажімо. Як відбувається облік? Ну, тварин ми рахуємо маршрутними методами, спільно з біологічним факультетом ЗНУ, який є в тривалий час нашими партнерами у цих програмах. Тобто територія ділиться на певні ділянки, є групи обліковців, тобто обумовлюється напрямок обліку, площа, яка ним охоплюється, і одночасно, тобто в один момент, починається на всіх ділянках облік і рахується, тобто, де тварин побачили, куди вони рухались, фіксується час переміщень, і потім, якщо це нанести на карту, ці дані, то можна зрозуміти і порахувати. Ну, звісно, що абсолютно всю чисельність тварин ми не порахуємо, але більшість можемо, ну, знов-таки, ми отримуємо інформацію про те, в яких місцях тварини скупчуються при певних кліматичних умовах, у певну частину доби, і краще розуміємо, де їх охороняти, як охороняти, як підгодовувати краще. Тобто це цінна інформація. Чи збільшується і зменшується ось облік? Я так розумію, що цей облік не перший рік вже ведеться. Так, це сезонні щорічні обліки. На сьогодні яка кількість птахів? Давайте поговоримо про птахів. Добре, значить, ну, птахів, насправді облік птахів буде завтра, післязавтра. Тобто ще птахів ми нарахували, ми чекали якраз от цих, щоб побільше території охопилося кригою, угу. Ну, скажімо, щоб замерзло все, що може замерзнути, і якраз з 20-21 ми будемо в нижньому б'єфі рахувати. Ну, це, тобто, є точки на узбережжі Хортиці, куди ми, тобто, апаратура оптична, підзорні труби, біноклі, фотоапарати з телеоб'єктивами, от, і ми з цих точок оглядаємо акваторію, фіксуємо птахів, от. Вийде це лише кількість. Осілі птахи будуть, правильно? Ну, це зимуючі птахи, ну, скажімо зимуючі. Так. От, тобто це птахи, які на водоймі, або, тобто, або на поверхні води, або, скажімо, на узбережжі, десь на деревах, або в повітрі. От, але це, в принципі, воно приурочено до водойми. До Дніпра, до Хортиці, як острову. От, тому все, що ми побачимо, ми зафіксуємо, нанесемо на карту. Проводимо фотозйомку детально цих скупчень, і потім уже на комп'ютері розбираємо, дивимося, там знаходимо десь щось, те, що не догледіли, ну, тому що при мінус 15 градусах там весь день теж важко провести, тому це все фіксується, і потім вже в лабораторних умовах, скажімо так, воно розбирається більш детально і підраховується вже точна чисельність, ну, з точністю там до десятків. Велика частина птахів гине якраз саме через голод. Скажіть, будь ласка, що показують статистичні дані, яка кількість птахів гине, на жаль? Ну, тут це таке складне питання, насправді, тому що є і природна смертність птахів. От, і тут важливо розуміти, ну, це залежить від тої загальної чисельності, яка є на території. Якщо, наприклад, у нас вранові птахи, тобто Хортиця є місцем масової ночівлі вранових, тобто їх там скупчуються тисячі особ, навіть десятки тисяч.
Звісно, що серед цих птахів, тобто є, ну, особи старі, особини, так, які гинуть просто від старості. Є там хворі якісь, голодні. От, і, ну, якщо з 10 тисяч, наприклад, за зиму там загине 1%, 2%, так, то в масштабах популяції це такі, ну, це природна смертність, тобто тут немає нічого. Природний відбір. Да, природний відбір. Якщо пройтись по лісу, можна побачити десятки трупів, скажімо так, цих птахів, і може скластись уява про те, що тут якась епідемія, там щось відбувається, нам майже щозими телефонують, що от знаходять. Тому тут треба якби відрізняти от ці речі одно від одної. От. Але звісно, що десь там в якихось видів, скажімо так, смертність там може бути там 20%, 30%, але знову-таки птахи – це мобільні тварини, і вони можуть переміщуватися. Багато видів, які просто з настанням таких несприятливих умов, вони відкочовують південніше, ну, в ті місця, де сніговий покрив менший. Тобто, якщо в них є час, ну, якщо немає якихось таких, ну, бурі, так, там, сильного дуже вітру, який унеможливлює їх переліт, то частина просто відлетить на південь. Частина, вона переміщується в місто Запоріжжя, так? Тобто ми в центрі міста, у місті є парки, є сміттєві баки, є полігон побутових відходів, тобто місця, де теж можна знайти якийсь корм. От, і тому, на щастя, ну, плюс підгодівля, от яка відбувається, то в нас, ну, такого сказати, щоб ми знаходили якусь масову загибель птахів, цього не відбувається. Тобто є особини, які от гинуть в рамках, ну, чи помічаєте інші види птахів, які ніколи не були в нашому регіоні? Ну, дивіться, є види, які рідкісні, от, які просто реєструються не щороку. Ну, наприклад, снігур. Раніше їх було більше, потім був період, коли їх рідко знаходили, зараз знову-таки щороку він фіксується. Довгохвоста синиця теж вид, який зараз потрапляє в об'єктив і відвідувачів Хортиці. От, ну, от минулого року, позаминулого року тінівка лісова. Це такий теж гравцеподібний птах, він мігрує через нашу територію, його знаходять по долинам річок. І от ми теж його зареєстрували на нашій території, це був такий новий вид, скажімо, для нас. От. Тому від чого це залежить? Від зміну клімату? Значить, і чи стають, скажімо так, косілі перелітніми і навпаки, ви фіксуєте такі випадки? Ну, зимуючи перелітніми? Ну, дивіться, це так, від суворості зими залежить, звісно. Тому що у м'які зими, коли водойми, скажімо так, доступна кормова база, немає екстремальних морозів, то дуже багато видів, вони, ну, дуже, скажімо, багато особин, чисельність, да, які залишаються тут на зимівлю і можуть тут всю зиму провести або частину зими. От, взагалі водоплавні птахи, наприклад, вони залежать від, скажімо, їх перебування залежить якраз от від погодних умов. Тобто з настанням морози і з поступовим замерзанням водойм вони відкачовують на південь. Тобто якщо це Дніпро, то от по Дніпру, по каскаду водосховищ, вони качують у південному напрямку, скупчуються в великій чисельності от на узбережжі морів Азовського, Чорного моря. От, і потім з потеплінням відбувається зворотня качівля. Тобто птахи переміщуються в пошуках корму. Для них головне – це, ну, більша частина часу, який вони витрачають у зимовий період, це якраз годування. От, і, тобто деякі, наприклад, там качині, гусеподібні птахи, вони качують на поля. Тобто де поля, от, де соняшник вирощувався, кукурудза, тобто такі зернові культури, вони можуть ночувати на водоймі, а в день летять якраз на сільхозпугіддя і там харчуються, от, і потім повертаються в ті місця, де вони себе відчувають більш у безпеці для ночівлі. Говорячи про годівлю птахів взимку, певно, треба теж враховувати і температуру повітря, яка за вікном. Скажімо так, якщо на вулиці мінус 20, то сало, яким рекомендують годувати птахів, не варто залишати. У нас 30 секунд. Ну, Олеся правильно сказала, що висококалорійні корми, вони потрібні тільки у період пікових морозів. Якщо немає обледеніння дерев, немає... Але ж вони можуть стати просто кам'янілою грудою? Сало, наприклад. Сало?
ну, його нас ніхто так не розвішує в такій кількості, щоб воно залишалося на літо. У нас є вранові птахи, які, в принципі, вони здатні переробити великий об'єм. От тому переважно годують зерновими все-таки. Сало – це такий делікатес, який ми теж і волонтери розвішують, але в невеликій кількості. Друзі, якщо у вас є бажання погодувати птахів або тварин, ну, обов'язково треба пошукати інформацію, чим їх правильно годувати. Ми сьогодні говорили про допомогу пернатим взимку із Сергієм Козадавим, науковим співробітником сектора охорони природи Національного заповідника Хортиця, а також Олесею Кулик, зооволонтеркою. Дякуємо всім за і побачимося та почуємося в Суспільному. В студії працював Олександр Пашненко та Ева Філонко. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».